Ходять чутки, що Ріана і A$AP Rocky одружилися. У співачки Бейонсі сталася халепа із концертним костюмом, і як імпровізація танцівника врятувала королеву Бі. Лані Дель Рей відключили музику на концерті через запізнення на фестиваль, на якому вона була хедлайнером. Вагітна Кортні Кардашіан оригінально розсекретила стать майбутньої дитинки на гендер-паті. Ріанна та A$AP Rocky підхопили фанатку дорогою на автопаті до модного показу Фаррела Уільямса. Поговоримо про те, що Ріанна залишає пост генерального директора Savage & Fenty. Ух, я обіцяю, що сьогодні на вас чекає дуже багато класних тем, тому залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Я нагадаю, що мене звуть Марина. Всім величезний-величезний привіт. Не будемо затягувати, ми розпочинаємо. Бейонсі підвело вбрання на концерті у Німеччині. Давайте так, я спочатку покажу вам відео із концерту у Гамбурзі. Чи помітили ви щось незвичне? У межах світового турне «Ренесанс» одна із лямок яскраво-рожевого вбрання Бейонсі дуже сильно почала зіскакувати. У цей час вона виконувала свій хіт «Break My Soul» і активно рухалася. Співачка вийшла на сцену у класній яскраво-рожевій сукні із подвійними такими розрізами до стегон її власної шмарки – Ivy Park. Під час концерту з нею співпрацює відома танцювальна група Le Twins. І один із двох братів із цих Le Twins, Лоран і Ларі Ніколя Буржуа, побачив, що відкрита сукня артистки порвалася, і він швидко дуже став перед нею, аби публіка нічого не побачила. Це все відбувалося у танці. Потім він схопив Бейонсі за руку, і артистка прикрила своє декольте. Глядачам вдалося зняти цей момент імпровізації на відео. Я в захваті від того, як танцівник просто врятував становище. І під час інциденту артистка продовжувала співати, ніби взагалі нічого і не сталося. Просто вау-професіоналізм. Це ж треба було помітити, що у Бейонсі щось не так із вбранням, з огляду на те, що він був збоку. А вона при цьому ні на мить не зупинилася у своєму співі. Мені здається, що у артистів на такі моменти, можливо, прописані якісь мастер-плани чи щось такого формату. Браво, звичайно, танцюристу. Я думаю, Бейонсі дуже-дуже тішиться, що в неї працюють в команді такі суперпрофесіонали. Їй вдалося зберегти, по-перше, репутацію. Вони обійшлися без різних конфузій, без негативного хайпу, а позитивний хайп таким чином підігріли інформацію до туру «Ренесанс», до її творчості, ну і взагалі особистості самого танцівника. До речі, про тур. Виявляється, що над капелюшками Бейонсі для її світового туру під кураторством Tiffany & Co. працював Стівен Джонс. Він надихався культовим капелюшком Одрі Хеберн із просто легендарного фільму «Сніданок у Тіфані». Також є для нас, українців, ще привід пишатися Русланом Багінським, який також зробив капелюшки для її туру. Ось така цікава інформація про турне і як вам вчинок танцівника. Давайте поговоримо в коментарях, як вам така ситуація. Вагітна зірка реаліті-шоу «Keeping the Kardashians» Кортні Кардашян дуже оригінально розсекретила стать майбутньої своєї дитинки від барабанщика гурту Blink-182 Тревіса Баркера. Подружжя влаштувало гендер-паті. У цьому випуску ми з вами якраз обговорювали про те, як незвично повідомила про свою вагітність своєму бойфренду Кортні. Нагадаю, що знаменитість на концерті коханого підняла плакат із надписом «Тревіса, я вагітна». Гідна. Барабанщик був там просто приголомшений, потім до неї спустився зі сцени, почав обіймати, цілувати Кардашян. На гендер-паті Тревіс грав на барабанах, Кортні сиділа у нього на колінах, і коли Баркер дограв мелодію, то довкола розлетілося конфеті. Воно було синього кольору, звичайно ж це свідчить про те, що вони очікують на народження хлопчика. Відео із гендер-паті закохані опублікували у своєму інстаграм спільним дописом. І я нагадаю, що Кортні вже виховує трьох діток. Це 13-річний син Мейсон, 10-річна донечка Пенелопа і 8-річний синочок Рейн. Знаменитість їх народила від бізнесмена Скотта Вісіка. Тревіс Баркер виховує двох своїх діток і від колишньої дружини Шані Моклер і свою пасибицю. Тому ми ще раз вітаємо пару і чекаємо на поповнення в клані сімейства Кардашіан. І переходимо до наступної новини. Як вам таке гендер-паті, як вам таке представлення? Тому напишіть, будь ласка, у коментарях.
Давайте трішки про Лану Дель Рей. На концерті Лани Дель Рей пропав звук, після чого співачка попросила своїх шанувальників заспівати разом із нею. Давайте по подробицях. Зараз у Великій Британії відбувається одна із найголовніших музичних подій – це фестиваль у Гластонбері. Він проводиться сам із 1970 року. Лана Дель Рей на днях виступала на Гластонбері, на який вона спізнилася через те, що їй дуже довго робили її зачіску. Хоча вона там була однією з хедлайнерів. У неї був величезний такий начіс, у неї довге волосся, ну і таким чином Лана запізнилася. Ну і через те, що вона не вклалася у таймінг, у свій часовий проміжок для виступу, їй просто вимкнули мікрофон. Але вона не розгубилася і вона заспівала із усім натовпом пісню «Video Games» акапельно. Слід сказати, що це була заключна пісня її концерту, і після цього Лана була настільки розчулена тим, що всі її підспівують, і Лана після цього заплакала. В результаті 200 тисяч людей співали в унісон Video Games. Це просто було чудове видовище, я коли дивилася, у мене прямо аж мурашки пробігли по шкірі, тому що, ну, мені подобається пісні Лани Дель Рей, не всі, але в неї є дуже багато класних, з моєї точки зору, пісень, і, звичайно ж, для артиста це просто величезне, найбільше проявлення любові від її фанів, від поціновувачів її творчості, бо вона працює в першу чергу заради них, і фіг з нею, з тією зачіскою, але те, як люди її приймають, те, як вони очікують на її виступи, це дуже великого коштує. До речі, 21 червня Лані Дель Рей виповнилося 38 років, і, як пишуть і кажуть, що народився наймеланхолічніший близнюк на планеті, талановита і просто чудова співачка, тексти якої чіпають дуже за душу і навіть самої кам'яної, закам'янілої людини. Вітаємо Лану Дель Рей з днем народження і взагалі, чи зачіпають вас пісні Лани Дель Рей? Якщо так, то яка пісня улюблена? Чи любите ви пісню Video Games, про яку якраз йшлося у новині? І як ви відноситеся до того, коли хедлайнери затримують свій виступ перед 200-тисячною аудиторією? І чи доводилося вам перебувати у подібних ситуаціях очікування свого улюбленого артиста? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ріана і Ейса Прокі підхопили фанатку дорогою на автопатії до модного показу Луї Вютону під керівництвом Фаррела Уільямса. Як ми вже знаємо, з вами 20 червня пройшов грандіозний дебютний показ Луї Вютон на чолі з новим їхнім креативним директором Фаррелом Уільямсом. Список зіркових гостей був просто приголомшливий. Лінк на повну версію, на повний випуск я залишу вам тут. І там дуже-дуже багато деталей. Якщо захочете, подивіться. Починаючи від зіркових гостей, автопаті, де це все проходило, що написали критики, абсолютно полярні, дуже цікаві факти, тому кому цікаво, подивіться. Так от, якраз ми з вами обговорювали те, що Ріана була головною героїнею їхньої рекламної кампанії у цьому році. І Ріана, до речі, запізнилася разом із Ейсапом на сам івент. І такий цікавий факт, що на показі Фаррела вона вигуляла свій новий чокер, створений у колаборації із ювелірним брендом Jacob & Co. Ціна на такий чокер-годинник з діамантами складає 700 тисяч доларів. У мережі, до речі, з'явилася інформація про те, що Ріана і A$AP Rocky підхопили фанатку дорогою на автопаті до модного показу Louis Vuitton. Дівчинка казала, що в той день якраз у неї був день народження, але вона була далеко від сім'ї і вона не мала фінансів, щоб відсвяткувати. Під час дороги вона зробила з ними просто безліч фотографій і подарувала там з ними якісь ці фотографії, листочок з їхніми іменами. Ну, коротше, це дуже-дуже мило і такі випадки трапляються просто раз на мільйон. Фортуна посміхнулася дівчинці і я за нею дуже щиро рада, тому мені здається, що вона запам'ятає цей випадок як один із найяскравіших у своєму житті. А A$AP і Ріана взагалі молодці, у них класна пара і їхній синочок просто неймовірний, він завжди такий усміхнений на фотографіях, ну просто супер клас.
До речі, цікавий факт про те, що Ріана та Ейсап не перебувають у шлюбі. Чутки про їхній роман вперше з'явилися у 2020 році. Саме тоді співачка розлучилася із саудівським мільйонером Хасаном Джамілом, а згодом її вже почали помічати у компанії репера. У 2021 році вони публічно заявили про свої стосунки, і незабаром у них з'явиться вже друга дитинка. Про те, що співачка знову в положенні, я нагадаю, що стало відомо якраз під час її крутого виступу на Супербоул у 2023, там, де вона погладжувала свій животик. І, до речі, нещодавно почали слухи про те, що Рірі і Ейсап таємно зіграли своє весілля. А ця інформація вже для нас цікава. Давайте заглибимося. 21 червня Ріана прийшла підтримати Ейсапа Рокі на міжнародному фестивалі творчості під назвою «Канські леви». Співачку помітили серед гостей. Як завжди, вона виглядала неперевершено, тому що королева Рі вміє вдягатися. І особливо всі ці вагітні луки обговорюються завжди спільнотою. Ставку цього разу вона зробила на прозору чорну сукню з таким незвичайним принтом незвичним і та блискучий комплект спідньої білизни. Зірка дуже посміхалася, аплодувала реперу, а під час виступу A$AP Rocky звернувся до своєї коханої зі словами: «Я хотів би присвятити цю пісню моїй прекрасній дружині, яка знаходиться у цьому чортовому будинку». Ця фраза спровокувала нову хвилю чуток, і наразі інтернет-користувачі вважають, що зірки все-таки таємно зіграли весілля. Давайте ще пару слів про Рірі. Ті, хто слідкують за Ріаною, знають, що вона не тільки зірка, а вона ще являється підприємницею. Ріана – барбадоська співачка і підприємниця, залишила посаду генерального директора заснованої нею бренду спідньої білизни Savage & Fenty. Ріана 26 червня прощається із кріслом генерального директора Savage & Fenty, і тепер на її місце займатиме Хіларі Супер. Це колишня SEO-антрополога, яка має на меті вивести бізнес на більш високий рівень. При цьому Ріана не залишає бренду зовсім, і вона займатиме посаду виконавчого директора. Було чудово спостерігати, як наше бачення Savage & Fenty вплинуло на галузь за останні 5 років. Для нас це лише початок, і ми маємо намір продовжувати розширюватися, щоб завжди бути на зв'язку зі споживачем. Саме так заявила Ріана. Як вам історія про автопаті? Що ви думаєте? Чи піднесе до небес продажі Savage & Fenty зміна генерального директора? Можливо, просто як мама Ріана трошки втомилася, хоче перепочити, зважаючи на те, що скоро зовсім вже їхня сім'я стане більшою. І як ви гадаєте, чи все-таки таємно одружилися Ріана і A$AP Rocky? Давайте обговорюємо з вами у коментарях. А я дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки, за вашу підтримку, за конструктивну критику. Я знаю, що в мене є ще багато зон для розвитку. Дякую, що ви підсвічуєте мені і підсвічуєте не токсично. За це вам величезне-величезне дякую. На сьогодні це все. Новин дуже багато, але всі в один випуск не можна помістити. Сподіваюсь, що випуск був для вас веселим, цікавим і що щось цікавого для себе ви все-таки з нього винесли. Я нагадую, що ми донатимо на ЗСУ. Підтримуйте, будь ласка, наших хлопців і дівчат. Підтримуємо також безхатніх, бездомних тваринок, бо наша сила у нашій згуртованості. Нехай ваш день буде прекрасним. Все, бай-бай!